У круглому столі з головою Кабміну взяли участь промисловці з чотирьох областей – Харківської, Запорізької, Кіровоградської та Сумської. Найбільш конкретні питання та пропозиції надходили саме від представників Сумщини. Голова концерну «Укросметал» повідомив Миколі Азарову, що сьогодні промисловці регіону зацікавлені насамперед у збереженні та розвитку традиційних ринків збуту. Взагалі неможливо ставити питання, куди постачати. Ми постачаємо сьогодні продукцію переважної більшості країн СНД. І друге питання сьогодні стоїть, коли нас сьогодні звинувачують, що у нас неякісна продукція, чи навпаки, що ми не зробили перемодернізацію. Повірте мені, як можна робити експорт і говорити, що у нас не така продукція? У нас сьогодні є ринки збуту і просимо вас залишити їх, а навпаки підтримати, бо дійсно в 2014 році були проблеми щодо постачання в ті країни, де останні 100 років ми постачаємо. Колишній керівник хімічного підприємства «Сумихімпром», а нині голова Сумського об'єднання роботодавців, висловив переконання, що бюджетна політика держави потребує серйозної реформи, від якої залежить майбутнє як промисловості, так і розвитку територій. Децентралізація бюджетування. Повірте, без цього серйозної перспективи в розвитті територій і промисловість, яка знаходиться на цих територіях, рассчитывать не слідує. Децентралізація бюджетування, децентралізація бюджету. Очень нужный вопрос, очень правильный вопрос. Но для этого надо, чтобы все наши регионы были бы выровнены с точки зрения их доходной части. Идея децентрализации бюджетов – это наша идея, но это идея, которая будет развиваться в течение, скажем, 10-15 лет как минимум. Промисловці Сумщини, зокрема машинобудівники, закликали прем'єр-міністра звернути увагу і на розвиток внутрішнього ринку. Хотілося б активной защиты и поддержки отечественного производителя. Мы производим и поставляем насосное оборудование для всех ведущих атомных станций Российской Федерации, Китая, Индии и, к сожалению, проигрываем тендера в нашей родной стране, в Украине. Голова Кабміну пообіцяв врахувати усі пропозиції представників Сумщини, особливо ті, що стосуються нормалізації торгівельно-економічних відносин з країнами СНД та розвитку внутрішнього ринку. Будьте уверены, что 2014 год для нас год буде розвитку, в тому числі внутрішнього ринку. Наостанок Микола Азаров зазначив, що задоволений результатами круглого столу з представниками промислових підприємств і планує проводити їх надалі. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ.